За ініціативи Центру надання допомоги військовослужбовцям та реабілітації військовослужбовців Київської обласної державної адміністрації відбулось засідання відповідного центру при Ставищенській райдержадміністрації, що був створений розпорядженням голови Ставищенської райдержадміністрації від 29 жовтня 2015 року. До зазначеної дати в районі існували три штаби, які координували роботу стосовно допомоги військовослужбовцям. Їх ліквідували, і нині працює новостворений центр. Голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич озвучив питання порядку денного та звернувся до присутніх. Хочу звернутися до жителів Ставищенського району, сімей військовослужбовців. Якщо виникають якісь непорозуміння, якісь питання, центр, який створений при Ставищенській районній адміністрації, згоден кожну людину прийняти, попрацювати по питаннях, які виникають у сім'ї, і сприяти в тому, щоб їх вирішити. Перше питання стосувалось роботи закріплених за родинами загиблих та пораненого військовослужбовців, які брали участь в АТО. Доповідала, стосовно якого керівник виконавчого апарату райдержадміністрації Тетяна Шалієвська, зазначивши, що район втратив 4 бійців, Ставищенщина в жалобі. Бо життя віддали найкращі. За розпорядженням голови райдержадміністрації Віталія Волошкевича, за сім'ями загиблих закріплені працівники Ставищенської районної державної адміністрації, керівники підприємств, установ, організацій, які безпосередньо працюють з рідними загиблих військовослужбовців. Цього дня вони говорили про виконану роботу. Працівники, які закріплені, вони як мінімум раз на тиждень, або якщо в разі потреби частіше, зв'язуються із родинами. У мене сьогодні, наприклад, була зустріч з родиною Галянти Віталія загиблого, заходила мама. Так ми з нею постійно або на телефонному зв'язку, або зустрічаємося, де у нас виходить, де зручніше для мами загиблого. По родині Роцюка у нас на 27 число заплановано відкриття дошки пам'яті в селі Поконичів, з якого він родом. На 11:30 ми зараз провели засідання оргкомітету, практично ми всі питання узгодили, як з батьками, так і з директором школи, який практично школа організовується відкриття, у них якраз співпадає з Днем пам'яті розстріляних односельчан, які під час Другої світової війни були розстріляні на території школи. Готується райдержадміністрація до керівників установ організації для того, щоб прийняти участь в цьому заході. Також була заява від мами загиблого військовослужбовця з таким питанням, що їм потрібна машина дрів. На даний час ми це питання вирішуємо, з батьками зустрілися, вони чекають, буквально на наступному тижні це питання буде вирішено. Це такі зараз нагальні питання, які були з родиною Роцюка. З родиною Поначомний практично всі питання, які гостро стояли, ми змогли закрити. На даний час до кінця тижня буде також завезена машина дрів. У мене була розмова із нашим лісничим. І стоїть питання виділення земельної ділянки, це під особисте селянське господарство і під садівництво. Наскільки нам повідомив начальник Держземагентства Ставищенського району, що на даний час проекти землеустрою на ці земельні ділянки знаходяться на погодженні і на експертизі. Пропонована ціль закріплена за сім'єю загиблого Матусевича, це дідушка Юла Андрій Сергійович. Систематично і періодично проводяться з ним зустрічі, відвідуємо його, які в нього проблеми є, намагаємося їх вирішити. На даний час оформлено субсидію за користування житлово-комунальними послугами. В п'ятницю сьогодні до кінця дня має пройти невістка, оформимо догляд, компенсацію на догляд за дідушкою. В нього була друга група інвалідності, в грудні встановлено першу групу інвалідності загального захворювання. Він потребує пральної машини. Написав заяву, звернувся з заявою до керівника благодійного фонду «Оберігроду». Вчора ми дали клопотання і відвезли в обласну адміністрацію на 9-й поверх кабінет. Заява і клопотання поки що перебувають, обіцяли допомогти у вирішенні цього питання. Згідно районної комплексної програми, турбота отримав 500 гривень.
Ну, в нього стоїть питання надання статусу члена сім'ї загиблого. Але там питання дуже таке юридично, мабуть, не передбачив законодавець такого, що дід був опікуном його до 18 років, до повноліття. Далі припиняється виконання обов'язку опікуна своїх обов'язків після досягнення повноліття дитини. От. І стоїть питання про виділення цих 600 тисяч гривень про отримання. На даний час питання не вирішується в зв'язку з тим, що звертається його дружина перша, хоча вони були і розлучені, але там не три з половиною роки дитина залишилася. От. Тобто дідусь хоче, щоб ми допомогли якось отримати ці кошти. Значить, з Лілією Олександровою, дружиною, ми систематично зв'язуємося. На даний час вона проживає в місті Києві, вже в власній квартирі. І, звичайно, були в неї проблеми трошки там з влаштуванням дитини в дитячий садок, але, можна казати, поспілкувавшись з нею, ми винайшли виходи для того, щоб дитину влаштували в дитячий садок. На сьогоднішній день дитина в дитячий садок відвідує, вона працює. Особих таких проблем для того, щоб оперативно ми втручались, на даний час немає. У нас є тяжко поранений з села Красилівки Бачинський. За ним закріплений головний лікар ЦРЛ, це Касінюк Ілля Якович. Ілля Якович, яка ситуація там? Провели йому декілька операцій, і на сьогоднішній день він знаходиться в травматологічному центрі Київської обласної клінічної лікарні. Буде він ще там до числа 10-15 січня, він знаходиться. Значить, там постійно за ним на даний час необхідний догляд, надають необхідну медичну допомогу. От, і якби я уточнив прямо сьогодні про те, що все це робиться безкоштовно. Його підготовлюють до слідуючого оперативного втручання. На засіданні центру були присутні керівник Центру допомоги учасникам АТО і сім'ям загиблих при Київській обласній державній адміністрації Світлана Шаповалова та координатори центру. Ми зараз працюємо в онлайн-офісі, який називається «Бітрикс». Це таке програмне забезпечення. Про него рассказывает Ольга Луговая больше. Это такая менеджерская аналитическая программа, где собран весь документооборот, и которая помогает достаточно оперативно работать и реагировать на поставленную ту или иную задачу. Это CRM-система, система управления отношениями с клиентами. Мы ее немножко поднастроили под... это не бизнесовые задачи решать, а решать наши задачи. Там есть общая база контактов, там есть возможность ставить друг другу задачи, то есть это получается горизонтальная структура. Если у меня возникает необходимость связаться с сотрудником центра из какого-нибудь района, мне не нужно там какие-то запросы, я знаю, что вот этот человек по этой специфике что-то там решает. Ну и таким же образом ставить друг другу вопросы, передавать информацию. Про допомогу мобілізованим військовослужбовцям, які беруть участь в АТО, демобілізованим військовослужбовцям, які брали участь в проведенні антитерористичної операції, йшлося у наступному питанні порядку денного засідання центру. Доповідачі – виконуючі обов'язки заступника військового комісара районного військомату Павло Бармін, начальник служби у справах дітей та сім'ї Ставищенської райдержадміністрації Віталій Деценко, заступник начальника управління соціального захисту населення райдержадміністрації Олена Мороз та заступник директора районного центру зайнятості Алла Олійник. Як було зазначено, участь в бойових діях на сході країни взяли 225 військовозобов'язаних. На превеликий жаль, 4 з них не повернулися додому живими. Один з них тяжко поранений. Мобілізованим, демобілізованим учасникам АТО, членам їх сімей та сім'ям загиблих надана і надається необхідна допомога. На завершення учасники засідання розглянули питання про взаємодію обласного та районного центрів допомоги учасникам антитерористичної операції, членам їх сімей та сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції на сході країни. Не залишили осторонь питання виділення і порядку отримання військовими земельних ділянок.